Все, провакцинувала кроликів. Зараз хочу сінця роздати. Заодно водичку подивитися, у кого є, у кого нема. То вони стресанули, вакцинація це. Завжди боляче, тому що це укол. Ось, тому зараз трішки вони шоковані, але зараз сінця пожують і заспокоїться швиденько. Кроличка тут одна молоденька, вон там торчить. Напевне, спалах потрібно вімкнути, щоб видно було. Ось молоденька. Не зовсім всім вчасно зробила прививки. Ну, але така ситуація, що ж. Головне їх зробити, щоб вони були. Так. І дорослих також всіх кроликів провакцинувала. Крім того старого одного самця. Ось. Тому що він вакцинований, в принципі. Дорослих можна було ще не вакцинувати. Я їх вакцинувала 2 місяця. Чи 12-го, ну зараз я гляну. Якого? 28-го. 01-го я вакцинувала. Вважайте, що в 2 місяці, може, це в лютому. То ще рановато. Можна було, потрібно робити через півроку. Ось, але вакцина залишалася. Я завжди так, коли вакцина залишається, то я завжди вакциную, тому що ну, щоб не виливати, і якби зараз вже 5-й місяць, 3 місяці пройшло, нічого страшного. Я думаю, що не буде, я так завжди роблю, в принципі, то провакцинувала всіх кроликів про всяк випадок, тому що, можливо, знов не буде вакцини, можливо, ще якісь будуть проблеми, тому краще провакцинувати, нехай воно краще буде. Ось. Такі справи. Зараз роздаю сінце. Курочки їдять. Хто на сонці? Оцього тільки не вакцинувала. Кроляку. Тому що трішки не вистачило вакцини. Ну там якось так вийшло, що я одного уколола, а холку пробила наскрізь і вилилася частина вакцини. Ну, там уж при цій залишилося, ну, 5 кубика. Ну я не знаю, там потрібно для вакцинації 1 кубик. 0,5 виливати, це не буде ніякого результату, то, в принципі, цього кролика не вакцинували. Та я ж і кажу, це дорослий кролик, йому вже багато років, його, в принципі, ще й рано вакцинувати. Він і вакцинований, і ревакцинований був. Так що, вже коли буду ревакцинувати оцих кроликів, що я сьогодні привила, то можна буде йому колоти. Це буде через місяць, тому що я колю Пасторін Мармікс. І та ревакцинація йде через 4 тижні. Коли буду молоднячок вакцинувати, якщо все буде добре, то ревакцинувати. То і йому можна буде вколоти. Так що так. Їжте, їжте. Вже сінце чекали. Ну так трішки побудуть вони з мамою. З мамами. Тиждень, може. І я їх відселю вже в окремі клітки самок. Дітей залишу тут, на місці. Ось, і нехай ростуть. Це я про цих кажу, і там ще в одної кролички 2 є. Тому що вони кроличок мучать, так сказати. А кроличкам це не подобається. Потрібно вже кроличок так само покривати десь. Напевне, буду також покривати через тиждень, коли кроленяток залишу у клітках, кроличок відселю, і можна буде покрити також кроличок кроликом. Якщо все буде добре, то якось так планую. Клітки всі почистила кроликів, порядки понаводила. Вийшло, що 5 кроликів ми забили на м'язко. І
5 кроликів у мене придбали. Приїхали люди, які в мене раніше брали, і забрали у мене кроликів. Сказали, що їм потрібно на плем'я. Забрали дуже гарненьких також метеликів і одного чорненького. Ось, так що тут водичка є, тут водички немає. Добре, що так сьогодні вийшло взяти вакцину. До речі, я завжди хвилююся, коли вакциную, тоді на наступний день ходжу і дуже сильно переживаю, заглядаю в клітки, чи все нормально. Тому що колись була така ситуація, що купили вакцину, наверное, в неї неправильно було зберігання, і кролики пропали. Думаю, що від вакцини. Ось тому завжди переживаю. Ну, я думаю, що ви знаєте, що вакцину потрібно зберігати при температурі, ну, для кролів, Пасторін Мармікс, не знаю, як інші, я іншими не колола, від плюс 4 до плюс 8 градусів, щоб вона не зіпсувалася. Якщо температура піднімається, то потрібно зразу вакцинувати. От сьогодні ми, наприклад, привезли нам до того селища, де ми купували вакцину, їхати 15-20 хвилин, і на дворі жарко, льоду, криги не було. Ось, і я вирішила, що потрібно сьогодні зразу і провакцинувати, про всяк випадок, хоча вона і не нагрілася в дорозі, але все одно потрібно було зразу зробити, та й мені зразу і треба було зробити, тому що я повернулася, і молоднячок то не привитий, 2 місяці мене не було вдома, ось, навіть трішки більше, ніж 2 місяці. Цей молоднячок, що навівся, то він же ж не провакцинований був. Ось, а я завжди переживаю по цьому випадку, тому що багато років тому невакцинованих кроликів я якось пропустила цей момент. Там спілкувалася із знайомою, вона мені щось там розказувала, що я вже не вакциную багато років кроликів, зараз кажуть, що інший штам ходить, що нема сенсу вакцинувати оцією, що ми всі звикли, Пасторін Мармиксом, що потрібно вже новий штам геморагічки вийшов, потрібно вже іншою вакцинувати, а її знайти важко, то я вже й не вакциную, і все нормально. Ну, я також послухала, ну не то, що послухала, я також давно-давно вже не було в мене проблем, хоча я завжди вакцинувала, а це в той рік якось так в мене не вийшло з одного боку, тому що дуже, я не пам'ятаю, в якому це році було, ну давно, дуже-дуже жарке було літо, там потрібно було в мене по графіку вакцинувати їх у червні, а в червні було там плюс, ну майже плюс 40 у холодку, і в таку жару взагалі кроликів вакцинувати не можна, ось, і я так собі подумала, думаю, та привакциную вже, напевне, потім уже, ну, пізніше, вже осінню, коли вже буде все більш-менш прохолодно. І так вийшло, що я пропустила цей момент, і в мене кролики похворіли. Ну, не всі, залишилися ті, що були дорослими, ті, що були раніше вакциновані, тобто ті, що по графіку вакцинувалися, а молоднячок десь приблизно 3-місячний отаково весь почав хворіти, і нам довелося його срочно забивати. Тому де воно взялося, я не знаю, я завжди роблю все правильно, тобто якщо я привожу щось новеньке на господарство, там, наприклад, якогось кролика або птицю, то в карантин сажу, ви знаєте, так само з кроликами обов'язково. Якщо пораюся, то спочатку обходжу всіх своїх, а потім уже беру того новенького, що привезла, наприклад, і вже його годую. Ну, тобто, щоб не руками не переносити, наприклад, віруси. У мене завжди все було чисто, і а де воно взялося, я поняття не маю. Ну, тобто, цей вірус є, його і голуби можуть перенести, і він може бути і на землі, і на чоботях, і де завгодно цей геморагічної хвороби. Це цей вірус, від якого кролики вмирають за 1-2 доби, тобто всі зразу, ось, якщо вони не вакциновані. Тому після того я зареклася, що взагалі не буду пропускати, і вакцинація має бути обов'язкова, хоча б тією вакциною, яка є класичною від першого штамбу цього геморагічної болячки, штаму. Ось. Ну і
Ось така була в мене ситуація, така історія негарна. О, дивіться, селець зараз буде парувати качку. Ой. А цей вже біжить. Куди ти біжиш? Хай попарує качку. Іди звідси. Тебе є воно твоя подружання. От її й паруй. А то якраз, бачите, біля води. Ви помітили, що качки дуже люблять паруватися біля води. От я помітила, вони отам сиділи, коли мене ще не було вдома, там їм трішки води ставили у відро, ну, люди, які дивилися за господарством. Я дивлюся, що якось вони неактивні качки і не неслися, і качки так наче й стоптані, але геть слабо. А коли почала наливати валію, і вони завжди підходять до води, і в самців прокидається інстинкт спарювання. Тому всім рекомендую завжди для індокачок ставити якесь корито, таке, щоб вони могли там купатися. Це дуже-дуже гарно стимулює, до речі, момент спарювання. Диви, і бачить, і біжить. Чого ти до нього біжиш? Ось, так що кроликів я вважаю, що вакцинувати обов'язково. Якою вакциною вирішуйте самі? Ну, напевне, заводчики, які тримають дуже багато кроликів, там сотнями, то, звичайно, що їм потрібно слідкувати за розвитком хвороб і вірусів. І якщо той другий штам є, то потрібно і від другого купувати, можна Пестарін 2 купувати, можете іншою там вакцину, яка вам подобається. Я вакциную по старінці Пестарін Мармікс класичним. Мені подобається, я не знаю. Ну, не буду нічого казати, кожному своє. Тікай! У мене невеличке господарство. Можливо, я і не права в цьому сенсі. О, все. Ось, але поки що так. Зараз, під час війни, так взагалі, про вакцину від другого штаму, я думаю, що можна забути. Я ледь не знайшла Пестарін Мармікс, тобто комплекс. Ось, тому якось так. Покрив он качечку, бачите? І вже такий крутий дядько. О, а цей вже прийшов. Запізнився ти. Баран. От баран. О, цей собі зробив своє діло, сверло своє заховав і втік. Так, Петрушка, що ти там? Є вода ще, не розлив? Ось там кохи ходять. Потрібно, до речі, якусь зелень мушечки їм принести. Водичку потрібно цю замінити, щоб кури чистеньку пили. Ну все, ось так. Кроликів проколола. От. Ну, надію, що все буде добре, як завжди. Так що ставлю водичку, зараз набираю і йду продовжувати займатися городніми справами. Ще не все посадила, ще багато чого потрібно посадити. Сьогодні довго їздили, пару годин, тому що заїжджали на заправку, пальне дивилися, газом заправлялися, газ у нас по 44 гривні, Київщина. А 95-й бензин по 65, заправили 15 літрів цього бензину і щось біля 30 літрів газу. Ми майже 2,5 тисячі гривень віддали. Мама моя каже, що будемо економити на їжі, будемо худати, так сказати, будемо заправлятися за ці гроші, що колись могли собі там дозволити щось смачненьке купити. Зараз будемо на супах і борщах. Ну, нічого страшного. Головне, щоб закінчилася клята війна і щоб все було добре. А гроші заробимо і все воно рано чи пізно якось нормалізується, все буде добре. Головне, щоб здоров'я було. Головне, щоб люди не помирали, щоб закінчилася війна, щоб ракети над головами не літали. Ось, це саме головне. Так що поїздили ми сьогодні трішки довговато. Я думала, що сьогодні встигну і город досадити, і все. Але потрібно було зразу вже і кроликів провакцинувати. Ось, їздили, дивилися туди, в сторону Бучі. Побачили те, що було недалеко від траси. Так, багато є розбомблено. Я на відео не знімала. Я взагалі за весь час нічого пов'язаного з війною взагалі ні одного кадра не зробила і не планую. Можливо, хтось там скаже, що зловив, ну, якби могли б зняти, показати людям, же ж, ну, може було б подивитися також. Ну, не то, що цікаво, я не знаю, це неправильно назвати словом цікаво, війну спостерігати, але, ну, подивитися, що там коїться, бо по телевізору ж показують все.
Ну, я вам скажу, що все, що показують по телевізору, все правда. І я нещодавно повернулася і сама побачила на власні очі. До Вірпінь туди ми не їздили, у Бородянку не їздили, а ось поїхали в сторону Бучі, в Орзеля. Там в аптеці купували вакцину і заправлялися. То те, що ми побачили так з краю, то ну, це страшно. Це... Ой, шкода і будинків, і людей, і всього-всього. Ось, так що... Ну, що про це розмовляти? Всі знають, що в нас відбувається, а хто не вірить, там, чи якісь у нього інші думки, то можу порадити приїхати особисто і подивитися. Так що, тут мова коротка. Курочки вон сидять на сонці, бачите, півник. Порає, покриває вже, я бачила багатьох покрив курочок, і вони від нього не тікають. Я думаю, що вони його вже полюбили, так що... Маю надію на те, що яєчка будуть якісні і все буде добренько. Так що такі от справи, друзі. Все, буду я йти займатися далі своїми справами. А вам всім пока.